без єдиної цифри, звинувачуючи, вірніше, не звинувачуючи, а говорячи те, що Кринківська сільська рада не спроможна, хоч Кринківська сільська рада сьогодні по всіх показниках методики є спроможною громадою. Враховуючи те, що ми сьогодні приймаємо доленосні рішення, історичні рішення, рішення, які ми приймаємо не на один рік, а на десятиліття, я прохаю відкинути всі амбіції, усі бажання і скористатися тим, що у нас є методика, і саме спираючись на неї, ми можемо вийти з цього складного, болючого такого питання.